Привіт, друзі, камради, хто копає, займається копом. От вирвався серед робочого тижня, вже неділька, вихідний, вирвався на коп. Копаю в Чехії з прибором мені Лапікстерія 705. І ось перша находка випала, от така от якась зажигалка. Якась от стара запальничка. Так мені це здається, що це запальничка, щось на калашин. О. Ех, наже пуста. Невідомо, що це. Ну, таке враження, ніби запальничка. Йдемо далі, все попереду. Тільки приїхав таким авто, Шкода Феліція. Ну що, їдемо далі. От пройшло скільки часу, скільки шмур'яка витащив. Але попало з таких півконинки. Ну, нічого особливого. Але находка. Йдемо далі. Якийсь сигнал, непонятно що це. Якась незрозуміла находка. Чи то це якийсь значок. Чи від чого воно це таке. Непонятно. Ну, дивимося навколо, може ще щось буде. Йдемо далі. Є, друзі, перша монетка. Не знаю, що це. Але цікаво. Десять хелерів. Гарний стан, причудовий. В ідеальному сохрані. Тисяча 1995-го. Маленька, гарнесенька така. Ах, перша монетка. Так, да, поперло. Надіємось так надалі. Буде. Їдемо далі. Настрій вже є. Хороший. По сигналу 28-30-32. І... така от пуля. Вже надіюся, щось цікавіше буде. А то, на жаль. Ну, що ж ця камера мене сьогодні підводить. Пуля з якимись прорізами. Не наводиться, блін. Ну ладно. Знову почищу, покажу. Друзі, знову сигнал. Глибоко. Досить глибоко. І ось така от находка. Хтось загубив ножик. Нічого особливого. Така от находочка. Їдемо далі. Ось, друзі, випав сигнальчик. І, здається, це моя перша... Ні, друга монетка. Але це вже мідь і щось постаріше. Так, це монетка. Що це, не видно? Ех, жаль. Жаль, що нічого не видно. Маю, в принципі, живо. Швидко висихає. Шкода мені терти. Маю воду зараз, водою промию. О, друзі, помив її, але просвічується там цифра 20. Це чогось там 20, але невідомо чого. Рік так само не видно. Ну, це какао, майже какао. Трупак. Їдемо далі.
У мене хороший сигнал зараз. Рівно 24. Маю надію, що це монета. Дійшов я недалеко. Буквально пару метрів. От знову монети біля великого бука. От прямо біля нього була одна. От ще знову сигнал. Подивимося, чи це монета. Коріння багато. Це проблематично. Онлайн-режимі ще скопаю. Маю надію, що буде виправдана моя надія на рахунок монети. Так, дивимося. Де ж ти? Ту, що ж це? Все тут перебрав уже. Ну, та що ж це за біда? От така проблема, коли він не має пінпойнтера. Дуже дивно. Блін, та прям не можу знайти, що ж це мене. А що, друзі, знайду, покажу. Ось, друзі, знайшов. Це знову пуля. Марна була моя надія на монету, але... Ну, нічого. Ще все попереду. Йдемо далі. Друзі, сигнал глибокий. Самі бачите, яка яма. Сантиметрів 40. Ледве докопався. І що це таке велике? Якась така велика монета. Не знаю, що це. Нічого не видно. Як же ж, на жаль, нічого не видно. Треба промити трошки водою. Ось, друзі, промив водою, просвічується 1300 рік, 1300, а далі не видно, точніше, щось це таке, царська явно монета, дуже глибоко лежала, сантиметрів 40, ззаду майже нічого, взагалі, тільки спереді збереглось. Трошки. На жаль. Така гарна монета, блін, велика. Майже не видно нічого так. Підскажіть, що можна зробити, щоб якось відновити цю патину, або що, щоб побачити, чи це вже все.
кінець їй. Такий стан, який є, такий залишиться, або що, не знаю. Хто що може, напишіть в коментарях. Дякую за увагу. Їду далі. Може, ще тут є якийсь закладок. А то 40 сантиметрів, це було глибоко. До зустрічі. Ось випав сигнальчик. Такий гудзик випав. Що це за гудзик, не знаю. Ну, явно якийсь старенький. Гарний. Чи нема ніяких надписів на ньому? Начебто нічого не видно. А може щось і є? Ну, погано дуже видно. Треба промивати, часу мало вже. Ну, щось там є, якась надпись. Нічого, дамо подивимось. Йдемо далі. Зі кучу шмурдяка перекопав, але випав мені такий от сигнальчик. І находочка. Така от собі маленька монетка, не знаю, що воно, яких років, що за монетка. Цікаво. Не видно. Добре, друзі, помию вдома, покажу. Друзі, добрався додому, помив монети водою, шмурдяк не знімаю, тільки таке щось, що ліпше попалось. Чітко не видно, але щось хороше. За розміром як п'ятак. Що це в них в Чехії таке є, я не знаю. Ну, власне, цікаві. Царська якась пуговка. Теж не знаю, що там написано, але є якісь маркировки. Ну, щось таке. Теж 20 чогось там царських якихось копійок, але невідомо таки, що воно є. Трупак, на жаль. Це одиничка, теж царська. Трохи видно, навіть корону. Але, як бачите, друга сторона трындець. Теж трупак. Почти наполовину. І 10 гелерів. 95-го року. Ну і пів конинки. Отак на сьогодні. До зустрічі.